Марина Масюк надає психологічну підтримку на різних локаціях. 14 червня консультувала в Центрі гуманітарної допомоги «Совине гніздо». Тема зустрічі – як підтримати свою дитину та допомогти пережити травматичний досвід. Сама Марина приїхала з Бучі в Ужгород на початку березня. З перших днів у новому місті розпочала займатися волонтерською діяльністю. Спочатку допомагала готувати їжу в садочку, де отримала прихисток. Далі почала надавати психологічну допомогу. Спілкуємось з мамами і з дітьми стосовно тієї ситуації, в котрій ми всі зараз знаходимось, просто допомагаємо, спілкуємося, узнаємо, які страхи у дітей і стараємось як перенаправити їх, щоб вони почали думати про якісь інші речі, а не тільки про війну. Тому що більшість дітей, навіть коли питаєш, яка у тебе сама найголовніша мрія, в основному діти малюють мир. Вони малюють, щоб було мирне небо, щоб Україна була без війни. Тобто це основна мрія всіх дітей. І звісно, що багато дітей дуже боїться, коли тривоги, взагалі бояться того, що відбувається. Стараємось якось перенаправляти дітей, щоб вони про інше вчились думати, щоб про інше навчались якось мріяти. Надають консультації всім, хто потребує – діткам, дорослим, ужгородцям та вимушеним гостям міста. За день звертається близько 12 людей. Чергують на локаціях тоді, коли там найбільше відвідувачів. В Совиному гнізді консультували з 11 до 15 години. Часто людям потрібно, щоб їх хтось вислухав і підтримав добрим словом. Консультації зазвичай тривають півгодини. Це зараз дуже важливо, тому що зараз така ситуація, що людям важко, я думаю, більше навіть душевно, ніж фізично. Я маю на увазі тих, хто приїхав сюди. Я сама переселенка, я приїхала із Бучі, і я розумію, що це таке. І перший час, коли я тут була, я розуміла, що я не можу цього робити, я не можу йти комусь допомагати, тому що я сама була в такому стані, що мені допомога потрібна була. Але зараз я розумію, що основне – це людям справитись з тими страхами, котрі в розумі, котрі в душі, тому я думаю, що це дуже зараз важливо. На локації психологи працюють нещодавно. Планують зробити тут роботу систематичною, щоб люди знали, що можуть звернутися в визначений час по допомогу саме тут. Працюють два фахівці. Зазвичай один займається з дітками, а інший консультує дорослих і дає поради, як допомогти дитинці подолати стрес і впоратися з ним самому. Дорослі, вони теж перебувають в стані стресу, і вони часто бувають розгублені і не розуміють, як спілкуватися з дитиною. Тому часто батькам потрібні поради психолога, щоб вони могли ефективно спілкуватися з дитиною, допомогти своїй дитинці подолати цей стрес, пов'язаний з війною, допомогти їй подолати свої страхи і зростати щасливою дитиною. Психолог дає кілька порад, як впоратися зі стресом та допомогти психологічно собі та дитині подолати цей тривожний стан. Перш за все, батькам треба слухати дітей, їм треба бути самим дуже спокійними, дуже врівноваженими, хоча це важко. Тобто ми навчаємо батьків технікам саморегулювання, щоб батьки заспокоювались, щоб вони вміли подолати свій стрес. І вже спокійні батьки, щасливі батьки, вони спілкуються зі своїми дітками. Тобто вони слухають дітей, вони заспокоюють дітей, вони мотивують. Теми зустрічі з психологами різні. Їх попередньо анонсують, щоб якомога більше зацікавлених людей прийшли. Проте констатують і випадки відвідувачів, які зверталися по допомогу з питань, які їх хвилюють. Заняття є як індивідуальні, так і групові. Також до різних куточків Закарпаття організовують виїзди мобільних бригад психологічної допомоги. В подальшому планують робити групові заняття з психологом для жінок.